Доброго дня, 17 години на каналі «Подія Центр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Пожежу очерету у Меджибужі за 300 метрів від історичного замку зупинив водяний канал, який з'єднує річки Бужок і Південний Буг. Про це розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За його словами, на території державного заповідника саме відбуваються реставраційні роботи. Частина даху історичної будівлі покрита легкозаймистими матеріалами. Нагадаю, за словами Меджибіжського селищного голови Михайла Димкова, очерет поблизу фортеці невідомі підпалювали минулими вихідними двічі. Михайло Жила розповість подробиці в наших випусках новин о 19 та о 20.30. Покарання у вигляді позбавлення волі може загрожувати особі за спалювання листя та сухої трави на землях сільськогосподарського призначення. Про це говорить начальник відділу Державної екологічної інспекції області Наталія Сологуб. За її словами, стаття 245 Кримінального кодексу України за правопорушення у сфері довкілля передбачає штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років. За словами Наталії Сологуб, дим від спалювання трави небезпечний для здоров'я людини і тварин. До складу диму від спалювання сухої рослинності та її залишки входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Крім того, з димом у повітря вивільнюються діоксини – одні з найбільш отруйних речовин для людей та тварин. Пожежами в екосистемах завдається величезна шкода ґрунтам, рослинному та тваринному світу. За інформацією, яку нам надав начальник відділу обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталій Гричанюк, за три місяці 2019 року на Хмельниччині зафіксували 33 пожежі сухої трави та очерету. Це у 5 разів більше, ніж торік за аналогічний період минулого року. У Хмельницькому цього року зафіксували 10 пожеж сухої трави, торік – 3, додає Віталій Гричанюк. У Хмельницькому капітально відремонтують вбиральні у парку Шевченка. Про це розповів начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, також встановлять нову вбиральню біля дендропарку Поділля. В цьому році ми теж починаємо капітальний ремонт туалету в парку Шевченка. Проектно-кошторисна документація виготовляється, і я так думаю, що в квітні вона вже буде проходити експертизу. Ось потім ми об'явимо тендер і плануємо розпочати роботи. Також плануємо протягом цього року ще встановити вбиральню біля дендропарку Поділля, тому що це теж є нагальна потреба для наших мешканців. Ми неодноразово отримували звернення і тепер от належним чином реагуємо на них. Понад 800 робіт декоративного, житкового і образотворчого мистецтва представили сьогодні на заочній виставці-конкурсі «Знай і люби свій край». Експозиція діє у Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Про це каже методист центру Наталія Василишина. За її словами, таким чином підтримують та заохочують молодь до творчості. На виставці представлені роботи вихованців позашкільних закладів області у 22 техніках. З них 19 – це декоративно-житкове мистецтво та 3 – з образотворчого, каже методист науково-технічної творчості Наталія Василишина. За її словами, кожне місто, район чи громада має подати по одній роботі в кожній з 22 технік. Роботи в техніці паперова пластика, писанкарство, м'яка іграшка, в'язання спицями та гачком, художня вишивка, бісероплетіння, ветинанки, живопис, батик та багато інших технік, які сьогодні ви можете побачити на виставці. Цьогоріч стало більше робіт, які відповідають головній меті конкурсу – популяризації мистецтва Подільського краю. Це переважно писанки, роботи в техніці паперопластики, вишивки, каже голова журі конкурсу Світлана Делікатна. Додає, розмаїття робіт показує бажання молоді працювати. Основна ідея конкурсу – це представити майстерність дітей Поділля на всеукраїнському рівні. Якщо природа рідного краю, то це має бути пейзаж український, а не африканський. Якщо це в'язання гачком, то бажано, щоб це були тваринки нашого регіону. Ну і так все решта. Для себе голова журі відмітила роботу з природних матеріалів «Осінній букет». Виконана вона відповідно до всіх критеріїв конкурсу, вона відповідає тематиці конкурсу і головне, вона відповідає головній ідеї конкурсу.
Представляти Хмельниччину на всеукраїнський конкурс декоративно-житкового та образотворчого мистецтва поїдуть 22 роботи, по одній з кожної номінації. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. П'ять юніорів з Хмельниччини поїдуть на чемпіонат Європи з тхеквондо. Про це повідомляє президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, 130 спортсменів з Хмельниччини вчора повернулися зі змагань, які відбувалися в Харкові. Це був чемпіонат України. Тривав він 5 днів. Участь брали юнаки, кадети, юніори, молодь та дорослі. Збірна команда Хмельницької області достойно виступила на цих змаганнях. Завоювали 39 медалей. Серед юніорів, молоді та дорослих зайняли третє командне місце. Я хочу сказати, що дуже достойно виступила збірна команда Хмельницької області на цих дуже відповідальних змаганнях. Відкрилися нові зірки, виконали нормативи майстрів спорту України, зайшли в національну збірну команду країни. Понад 70 спортсменів з Хмельницького, а також з Городоцького, Волочиського та Кам'янець-Подільського районів змагалися на чемпіонаті області з класичного паралліфтингу в місті Городок, повідомляє головний суддя чемпіонату Сергій Франков. За його словами, змагалися спортсмени всіх вікових груп, які виконували три вправи – присідання зі штангою, жим штанги-лежачі та станову тягу. Залік був особисто командний, в особистому призери визначалися в трьох вікових та 25 вагових категоріях. Сергій Франков повідомив, 25 чемпіонів області увійшли до складу збірної команди Хмельниччини і готуватиметься до чемпіонату України. Ці змагання заплановані в вересні в Коломиї Івано-Франківської області. Наразі суддівські протоколи обробляються, тож командні місця ми зможемо повідомити пізніше в наших інформаційних випусках. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 19-й годині, тож до зустрічі!